Ну, а далі хочеться, аби ви от зараз відчули такий смак відчаю російських окупантів, які сподивлялися на ті от кадри. Ми їх бачили з вами от саме кадрами у мережі, а вони бачили це на власні очі біля Антонівського мосту. Стояли загарбники і бачили, як просто гатять Збройні Сили України по цій важливій переправі. Антонівський міст знову вразили. Ну що ж, отакі віп-місця до них може долетіти також. Не забувайте, окупанти, і про це.